Прошу сюда. Балагура, я вас попрошу включить, будь ласка, аппаратуру. Ваша честь, я реализую свое конституционное право согласно статье 34. Конституция Украины является основным законом, которым я руководствуюсь. Никто не имеет права ограничить меня в конституционных правах. Так же самое и суд. Законом передбачена можливість здійснювати звукозапис. Так? Так. Ви здійснюєте відеозапис. Совершенно верно. Відеозапис здійснюється з дозволу суду. Це вам зрозуміло? Ваша честь, я руководствуюсь не статтею 11. Судоустройства. А я руководствую статьей 34, которая указывает о том, что любыми способами, которыми мне удобно, я имею право собирать и распространять эту информацию. Если вы не согласны, можете подать на меня в суд. Я буду реализовывать свое конституционное право. Это право я реализовываю уже более 2,5 лет. Добре, зрозуміло, сідайте. Тим, що Балагура не виконує вимоги закону, не виконує розпорядження головуючого, в судовому засіданні оголошується перерва. Ви будете повідомлені додатково про дату, час, місце розгляду вашої апеляційної скарги. Зрозуміло? Це не під звукозапис? Це все під звукозапис. Ні, час буде. Все. Судове засідання можете закрити. Так я не включу. Так воно не починалось, так воно може бути закрите. Час.